А з того боку на Коперника був ще один двоповерховий будинок. Де саме? Це просто з тої сторони від вулиці Коперника? Так, там, де зараз Єврошоп. Так, секунд. Там був двоповерховий будинок, і там жив мій однокласник Женька Шуголь. Ну, Шуголь – це прізвище мами, а батька – Фенстер. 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 З кого прізвище? Походження? А, євреї. Так. Не місцеві? Місцеві. Місцеві? Так. Може, десь в адресовій книзі, десь сюди їх можна буде знайти? Ну, треба буде пошукати. Ще раз повторюй. Фенстер. Фенстер. Вікно. Німецькою вікно. Цікаво. От. І дуже такий, ну, я не знаю, його завалили просто штучно, бо він був нормальний, як той, що поряд, де арка під на Кульчицькій. Шикарний будинок. Ну, правда, в них квартира була кухня і величезна кімната одна. Вони жили там, значить. Тато, мама Женькіна, Женька, його старша сестра і ще бабця. Ви кажете, місцеві, як вони окупацію пережили? Не згадував нічого. А от я не знаю. Ну, бачите, він після 7-го чи після 8-го класу вони переїхали в Тбілісі. Тобто слідів їх в Тернополі зараз немає ніяких уже. І ми ще деякий час з ним переписувались, а потім його сліди зникли. Я вже шукав його і в Ізраїлі, і в Америці.